Боротьба із наслідками негоди триває. За добу надзвичайники розчистили від переметів понад 1100 кілометрів доріг та звільнили із снігового полону 325 автомобілів та рейсових автобусів. Протягом доби 14-15 листопада рятувальники Хмельниччини в цілодобовому режимі продовжили надавати допомогу учасникам дорожнього руху у подоланні складних дорожніх умов. З 14 на 15 листопада на трасі Хмельницький-Тернопіль в районі села Війтівці утворився цілий затор з вантажівок. Поки водії очікували відновлення транзитного руху, рятувальники допомагали їм підкопувати заметені снігом машини. Приїхали хлопці з МЧС, допомогли, дали тепло і витягнули машину. Нині на автошляхах області працюють понад 100 одиниць різноманітної техніки та 300 рятувальників. Щоправда, й тепер не усюди можна легко дістатись. Від переметів ще не звільнили дороги до 25 сіл – Красилівського, Старокостянтинівського, Ізяславського, Волочиського та Хмельницького районів. З неструмної від електромережі залишаються 25 населених пунктів. Аварійні бригади обленерго проводять підключення населених пунктів до електромережі.